Всім привіт, любі підписники. Сьогодні 25 червня 2024 року, і я нарешті потрапив в один невеличкий лісочок, який з дитинства дуже люблю. У нас дощики були недавно, але вже трошечки сухо. Хоча їх вистачило для того, щоб гарненькі гриби такі виросли. Як завжди нагадаю про те, що трубчаті цінні гриби можна викручувати, а не тільки зрізати. І тут же вам цікавий приклад. Значить, дивіться. Якщо б ви цей гриб просто відчікали, ви б залишили отаку кількість чудової ніжки просто в землі гнити. Грибниця знаходиться під землею. І зрізання гриба і викручування не шкодить грибниці. Запам'ятайте це і не вірте у всілякі міфи. Отака цікава кривенька бабка, тобто красноголовчик. Залишайтеся зі мною, покажу вам сьогодні багато гарних грибів. І, звісно, підписуйтесь на канал. Так, значить, красноголовчика ми знайшли. Тепер подивимося, що тут у нас іще є. Ось такий грибочок. Так, це бабка, звичайна бабка, або як їх звикли називати, підберезник, хоча це не зовсім правильно, але не суть. Класний їстівний гриб. Поки що я хожу в такій місцинці, де є осика, береза, ну і також трішки дубки попадаються, але такі поодинокі. Тобто в цілому це оптимальна локація для пошуку саме обабків. Вони гарненько тут росли завжди і ще кілька видів. Тож сподіваюся, ще знайду щось подібне до цього. От, дуже подобається сьогоднішній похід, настрій чудовий. Дійсно хотів сюди попасти. Ну, буває так, що якось, знаєте, душа лежить до певної місцини, і тут не кількість грибів уже важлива, а сама обстановка, знаєте, якісь позитивні емоції від перебування в тих місцях, які для тебе важливі. Так, ну, мої любі друзі, ходімо далі. Дивіться, ось іще грибочок. Зараз дістанемо. Ямочку акуратненько закрили. Так, це у нас маленький білий. Це білий, який утворив мікорзу з березками. Раніше, ще в ті часи старі, виділяли певні форми білих грибів. Ну, наприклад, те, що у березах, то березовим називали і так далі. Ну, в залежності від дерев, з якими він симбіоз утворював. Це по-старому, то білий березовий. А по-новому всі вони були тусидоліс. Малюк, але якісний, пружненький, гарний. І сьогодні такі невеличкі грибочки поки що попадаються. От, і бачите, який в мене сьогодні симпатичний кольоровий ножик. Тому що я свій забув. Це мій. Так, а Надюша мені поділилася зі мною своїм кольоровим ножичком для того, щоб я їх зачищав. Похід чудовий. Ну що, ходімо далі. Так, знайшли ми старого білого і інтуїтивно вирішили пошукати поруч. Залізли в оці кущики, опа. А тут красень. І тут Надя дістає з білого гриба. І ще одне вам свідоцтво. Не ріжте балетові гриби. Подивіться, скільки ви будете залишати ноги. Краса яка. Кошик потихеньку наповнюється у нас. Відерочко в даному випадку. Але є й кошик з собою, рюкзачку маленький, мій улюблений. Він теж, думаю, наповниться, якщо будемо так уважно шукати. А ну покажи гриба, Надюша. Покажи, покажи. Красень. Отакий гриб, друзі. Клас.
Бачите, вони ховаються. Взагалі, ну от якщо порівнювати з пошуком білого дубового гриба, однаково люблю всі ці види, але дубовий грибочок, ну дещо краще видно все одно. Нема такого великого настилу із хвої і так далі. Там дубове листячко собі шукаєш, їх все-таки видніше. А ці традиційні, звичайні, класичні Belletus edulis, білі звичайні, ну, трошечки важче знаходити, хоча вже з досвідом навіть іноді виколупаєш їх там, де їх взагалі не видно. Клас! Ось мене Надійка покликала щось показати. Білий грибочок. Красень. Дивіться, який красень. Червень місяць, друзі. Білий звичайний. У нас, бачите, як люди традиційно цей вид, класичний білий, сприймають як осінній, але як бачите, коли умови більш-менш підходячі, то він собі цілком і влітку росте. Ну, може, не так масово, але без проблем можна назбирати. Ну, так от цікаво. Ну, як я і казав, їх не дуже видно, це треба спокійний такий, знаєте, адекватний пошук, коли ти ходиш, бачиш от якусь там горбиночку, береш і підій... Друзі, дивіться, я зараз не прикалуюсь, абсолютно, дивіться сюди. Я не відмічав цей гриб ніяким чином, ніяким. Я просто при вас його знайшов, тупо при вас. Абсолютно я не знав, що він тут сидить. Подивіться. Він здоровений. Ох, подивіться, який гриб. Надюша, тримай його. І отак вони сидять в цій хвої, як ви бачите. Тобто, і, до речі, от буває, що поряд є. Старайтесь акуратненько закривати завжди після себе ці ямки, щоб воно залишалося нормальним все по-людськи. Ну так от. Я просто знімав вам, показував, де ходжу, і дивлюся, горбик. І знайшли грибочка. Ну, це успіх. А тепер у мене для вас маленький сюрприз. Дивіться, друзі. Перша половина відео, як ви бачили, я шукав білі гриби звичайні Belletus edulis. Також попадалися абабки, красноголовчик і меремушки. А тепер ми переїхали в дубовий ліс. І тут уже ми одразу знайшли чудові білі дубові Belletus reticulatus. Подивіться, які симпатяги. Вони дуже пружненькі, якісні. І от зараз, бачите, кінець червня, здавалося б. Але от на початку якість гриба була нижча. Тому зараз оптимальний момент, щоб їх пошукати. Вже вечеріє, і такий пошук особливо приємний. Тож, друга частина відео буде присвячена пошукам в дубах. Покажу багато-багато цікавого. Так. Це щось схоже на величезний мурашник, який ще й весь у моху. Ну, мурашок тут дійсно багато. А ще тут заховався грибочок білий дубовий. Я ж обіцяв вам показати щось прикольне. Ось воно і є, гриб мурашнику. Я ще й не здивуюся, якщо поруч десь якийсь грибенятко. А ось підняв, бачите, ну тут сироїжечка. Ну, все одно грибок. Так, походимо, подивимося. Так, я думаю, потенціал цього мурашника вичерпано. І ми зараз підемо в одну цікаву місцину, де ми знаходили дуже великі білі дубові. Там і будемо шукати. А он Надія мене кличе, щось знайшла. О, дивіться, друзі. Казав вам про великі, а тут малютка ще одна. До речі, ці маленькі залишати не варто. Поясню чому. Дуже спекотно. Вони швиденько червивіють, тому якщо вже знайшли, забирайте. Все одно не факт, що він виросте до великих розмірів і буде якісним. Так чи інакше,
плюс 2 грибочки. Хоча, я далеко не все вам показав, до цього ми вже непогано розжилися цими грибами. Тримай, Надюш. Які ж вони класні, вони такі товстенькі, ой, клас, дивіться, і воно таке, бачите, друзі, яке крупненьке, і з товстою ніжкою, а цей зіпсований вже, цей залишиться в лісі, нічого, а це я заберу з собою, о, класна місцинка, а тут, мабуть, трішки довше буду ходити. Я думаю, що тут можуть бути класні гриби. Ну, така інтуїція. Бо вже в минулі рази сюди, коли попадали, вдавалося знайти гарні екземпляри. Так, а після малюків можна розжитися і отаким грибом. Еть! Цей звук такий класний. Хрусьчик. Ух ти! Подивіться, який гарний. Ви бачите, трішки щось ніжку поїло, але він чистенький. Я так бачу, що він без дірочок. Якісний, великий, білий дубовий грибочок. Ну, от бачите, який похід веселий вийшов. Спочатку білі звичайні були, потім в іншим ліс уже. І в іншому лісі білі дубові. Це такий похід мрія. Давно хотів от побувати в кількох лісах в один день. Ще й пощастило і там добути класний врожай. Так що я дуже задоволений цим походом. Сподіваюсь, відео теж вам сподобалося. Якщо десь картинка трохи труситься, вибачайте, дуже кусають комарі. І коли я сам фільмую гриба, вони мене постійно гризуть. Тому мені іноді доводиться їх відганяти. Ну і за того картинка може трохи плавати. От. І так, друзі, в червні місяці можна добути обидва види білого гриба. Білий гриб дубовий і білий гриб звичайний, класичний. Не вистачає тільки боровичка соснового, але за ними сьогодні не встигли. Дякую за перегляд, сподіваюся, це відео підняло вам настрій та простимулювало до нових звершень. Підписуйтесь на мій канал, бажаю всім добра!